Плитка опочно Vivid Colors. Ну, в принципі, глянцева, блискуча. Нам вона дуже сподобалась. От, але хочу сказати і показати нюанси. От, на рахунок цього малюнка. Проблема в тому, що все ж таки малюнок десь на 3 мм в загальному виходить більший, ніж от оця синя плитка. Це помітно вверху, на самому верху десь 3 мм виходить вище. От фриз ми брали синій-зелений. Ну, про саму плитку, що хочу сказати. Плитка не така рівна, як би хотілося. Можна було все ж таки робити краще. Ну, майстер сказав, що на польську плитку вона і не виглядає, напевно, що штампують в Україні. Ну, на упаковці кругом пише, що ніби Польща, але... От. Що хотів би сказати, що от турці не є в кольори. Якби були в кольори, це б було набагато красивіше і зручніше. Ну, підлога подобається. Підлога матова, не слизька. От товщина плитки біля 1 см. От тут є два кусочки фризу. Це є синій фриз. А це є зелений фриз. Ну, камера, можливо, не відтворює так, як би хотілося. От. Ну і що би я хотів би порадити, все ж таки провіряти кожну плиточку, тому що ну, зі всіх плиток десь 3 були плитки бракованих. Ну і плюс нам ще фриз бракований сунули, але ми його все ж таки використали, обрізавши. Добре, можливо, викину ще одне відео, де вже буде плитка зафугована і дороблена все до кінця. Ну, в принципі, модель непогана. От, вимагати все ж таки більшого хотілося б за ці гроші, але... В принципі, нам подобається. Так що, як... Цей малюнок теж чудово дивиться. Ну, там ще є в фіолетовому кольорі. В принципі, теж, думаю, вона б непогано дивилася.